Привіт! Мене звуть Саса. Я автор відомого передвиборчого полотна «Голосуй за Порошенка». Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе! Нападе, Путін нападе! Бо за Порошенка, Маючи синдром постбанкетний, легкий такий, не сильний, сидів срання, читав Фейсбук. Чим більше я читаю це, тим більше воно починає мене дратувати, що Петро Олексійович – це месія просто. Тобто ми всі умремо. Не дай Боже, якщо Петро Олексійович піде, то сонце вже на наступний день, воно просто не встане. Прийде ніч. Winter is coming, коротше, як цей. І в мене фраза така склалася сама автоматично в голові, як це буває завжди, що голосуй за Порошенка, а то Путін нападе. Голосуй за Порошенка, або Путін нападе. А в мене цей же ж інструментик я купив в Шотландії, маленький такий. Схопив його, взяв, поставив камеру і... Це ж не пісня, там же ж ні гармонії, ні мелодії, нічого нема. Крик душі це занадто буде сказано, але можна і так назвати. І я оце закричав, що попало, що перше, що в голову прийшло. Собственно, це власне і вся історія створення цього полотна. А через якийсь час, через досить довгий час, мені пишуть друзі по Фейсбуку, що так ти. Популярний, я кажу, що ви кажете мені? І вони мені починають надсилати з Твіттера оці всі меми і там обробки. Я сміявся і досі сміюся. Мені дуже сподобалось, хтось коментар написав на цю пісеньку, каже, судячи по розміру акордеона, грає на ньому Кінг-Конг. Ой. Ой, печінка. Ось так от я купив. Це я був в Шотландії і зайшов там в музичний магазин і побачив оцю таку іграшку. Взяв, кажу тьоті, а можна я спробую? Вона, будь ласка, пробуйте. Я почав грати, і я бачу, що це справжній музичний інструмент. Він не такий дешевий був, щось там 60 фунтів, щось таке. Записав там одразу в цьому Лервіку пісню про, як це називається, щоб не заматюкатися, «Спят кургани тьомні». А прапора тут ніякого нема. Мене просто стали упрікати. Тут, бачите, воно чисто декоративно так помальовано. А кажуть, а що ж це в тебе тут триколор на інструменті? Скотина ти така. Я говорю, який триколор? А я навіть не бачу. Я дивлюсь, дійсно триколор. Ну я вже перефарбовувати його не буду, бо він зіпсується. А щодо іронії, сарказму, я вам скажу, що далеко не всі це зрозуміли. Деякі коменти мене просто вражали. Впевнені були, що я дійсно кричу, що за Порошенка голосуй. Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе! За Порошенка я не хотів голосувати, а за нашого чинного президента тим більше. Воно ж було зрозуміло ще після першого туру, що він був приречений задовго навіть до виборів, мені здається. В інтернеті люди зовсім не замислюються над інформацією, яку їм подають. Береться портрет Бісмарка, ліпиться будь-яка фраза під цим портретом. Там такий дядечка нарисований красивий, такий, і Бісмарк, не Голопупенко, а Бісмарк. І всі давай його поширювати. Тобто з'їдається одним ковтком, проковтується. I know why I waited. I know why I've been blue. Я музикант професіональний. Все своє життя я був музикантом. Я в армії був музикантом і зараз музикант. Надіюсь, що і залишусь музикантом, скільки там залишилось ще пихтіть.
Закінчив Київське музилище Глієра. Диплом навіть маю. Навіть у мене його один раз спитали. Я пропрацював понад 20 років в круїзній індустрії. Це не можна вважати, що я за кордоном працював, бо я сидів на кораблі. Але покатався трошки. Граю традиційний так званий джаз. І поназаписував своїх пісень, і вірші, і музику. От. Досить багато. От. 5 альбомів. І я з цими піснями давав кілька концертів, небагато. От. Уже? Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо, куме, ще й з понеділка.